Сміттєвий скандал у Львові триває. Непотребі з міста вивозять немарковані сміттєвози у супроводі крутих джипів. Вітаю, це НТА Новини, і сьогодні у випуску дивіться про таке. Сміттєвози і дорогі джипи. Що спільного? Пригоди львівського сміття тривають. Водій сміттєвоза документів і пояснень ніяких не надав. Непоборні. У світі відзначають День боротьби з корупцією. Давали комусь хабар? Ні. Ніколи? Ніколи. Що чекає на долар у наступному році? Прогнози експертів. Хіба з одної причини може падати, якщо там буде зайде черговий Трамп з ШВФ? У Львові під колесами потяга загинула дівчина. Тіло виявили сьогодні на вулиці Клепарівській близько 9 ранку. За висновками експертів, труп пролежав на колії цілу ніч. Правоохоронці з'ясували, що загибла 21-річна студентка одного із львівських вишів. Сама вона родом із Дніпровської області. Зараз поліція встановлює всі обставини трагедії. Біля тіла були знайдені навушники, розірваний шнур від навушників, який вів до мобільного телефону. Можливо, дівчина йшла і слухала музику. Колишньому керівнику карного розшуку Львівщини не вдалося повернути через суд водійські права. Нагадаємо, Миколу Гладюка затримали 7 вересня п'яним за кермом. Він якраз повертався додому після переатестації. Екс-правоохоронець тоді намагався зам'яти скандал, показавши службове посвідчення. Вирок суду був однозначним – позбавлення водійських прав на рік та понад 10 тисяч гривень штрафу. Залізничний суд Львова визнав Миколу Гладюка винним. Однак він оскаржував це рішення. Сьогодні апеляційний суд Львівської області залишив без змін рішення залізничного суду. 100 учасників бойових дій вже до кінця цього року отримають по 100 тисяч гривень одноразової допомоги. За таке рішення проголосували на засіданні виконкому міської ради. На це з бюджету міста виділили 1 мільйон гривень. Загалом бійців АТО у Львові близько 5 тисяч. Обіцяні гроші усім їм виплачуватимуть аж до 2020 року. А це 10 мільйонів бюджетних грошей. 115 заяв цьогоріч надійшло на момент засідання комісії до центру АТО. Брали в першу чергу тих хлопців, які мають соціальну складову. Тобто, чи це батьки-одинаки, чи це інваліди війни, чи це багатодітні сім'ї. Сказати, що всі інваліди, всі поранені війшли в першу сотню, не можу сказати, бо не було всіх документів саме в цій категорії. Тому бралося, хто має документи, і бралося в першу чергове, хто заслужив. Нагадаємо, бійці АТО страйкували під ратушею ще у вересні. Вони навіть розгорнули перед мерією наметове містечко. До таких дій їх спонукала бездіяльність міських чиновників, які не поспішали виділяти атовцям ані земельних ділянок, ані квартир. Тоді ж частина учасників бойових дій таки погодилися замість землі чи помешкань отримати по 100 тисяч гривень від мерії. Міжнародний день боротьби з корупцією відзначають у світі. У цей день у 2003 році у Мексиці підписали Конвенцію ООН проти корупції. Україна ратифікувала цю угоду у 2006-му. За даними статистики, українці щороку витрачають до 10 мільярдів гривень на незаконні винагороди. Лише у Львові чи не щотижня виринають нові корупційні скандали. НТА Новини вирішили пригадати найгучніші. Хочеш проїхати – плати. На початку весни на гачок правоохоронці попалися троє митників пункту пропуску «Смільниця». Від підприємця, який перевозив товар із Польщі, на кордоні чоловіки вимагали небагато немало – 25 тисяч гривень. Окрім грошових коштів непромірної вигоди, під час обшуку було виявлено понад 40 тисяч гривень. Не святі були і самі правоохоронці. Влітку начальника Франківського відділу поліції Віктора Уланова теж зловили на хабарі. Від львів'янки посадовець вимагав гроші за можливість уникнення кримінальної відповідальності. У його оселі знайшли 50 тисяч гривень та 1000 доларів. Його взяли під варту, проте той наступного дня вийшов на волю. Сплатив заставу у сумі майже 100 тисяч гривень. А нещодавно стало відомо, що суд поновив його на посаді. Справа чиновника команди садового Юрія Гольця прогриміла на всю Україну. Начальника управління житлового господарства міської ради затримали під будівлею СБУ Львівщини, коли той брав частину хабара 90 тисяч гривень. Посадовця взяли під варту, однак ненадовго. Він сплатив заставу 2 мільйони гривень та вийшов на волю. Під прицілом СБУ була і сама мерія. У листопаді там провели обшуки. Як виявилося, за підписом мера Андрія Садового під Львовом незаконно віддали 23 гектари землі під так званий індустріальний парк, вартість якої виявилася на 88 мільйонів гривень нижчою за реальну ціну. Ну, коли зараз в міській раді працює чітко промерська більшість, яка сама себе і контролює, ну, то відповідно оці речі зараз і провокують
власне, ті всі корупційні діяння, наслідок яких ми бачимо зараз там засобів масової інформації, які там буквально що 2-3 тижні маємо черговий корупційний скандал. А ми запитали львів'ян, яким має бути покарання для хабарників і чи давали вони самі хабарі? Відівчати різними способами. Якими? Якими? Я не знаю. Я думаю, що, ну, напевно, садити в тюрму. Так, є такий закон, так і треба робити. А ви колись давали хабара? Так. Кому? Даїшникам. Знаєте, як було в 19 чи в 20 столітті, хабарники, які брали хабарі, знімали з крісла шкуру, ну ніби знімали з них шкуру і вішали на інші крісла. І вже інший, ніби інша людина, яка сиділа на тій посаді, вже не могла брати хабарів. А ви колись в своєму житті давали комусь хабар? Ні. Ніколи? Ніколи. Ну що, сажати тюрму і все. Скажіть, будь ласка, ви колись давали хабара комусь? Ніколи в житті. Ніколи. Я двірник, во, двірник. Ну, з такими людьми треба, напевно, що все ж таки працювати, щоб вони, ну, самі не мали бажання брати хабаря. А як це робити? Ну, напевно, є закон, є законодавство, і вони мусять це знати. Ви колись давали хабар? Ні. Ніколи? Ні, ніколи. Це неправильно. Ну, то як поставити їх в таке саме положення треба, що простий народ? От тоді вони, щоб вони зображали. Ви колись за своє життя давали хабара або отримували? Ну, як я хотів увагу жінки мати, то я давав хабар квіти. Сміття з центру Львова вивозять немарковані сміттєвози у супроводі крутих джипів у невідомому напрямку. Такі шокуючі факти викрили активісти з громадської організації «Розвиток громади». Вчора ввечері вони вирішили відстежити, хто і куди вивозить сміття з центру Львова. Подробиці дізнавалася Анна Мартищук. Немарковану вантажівку зі сміттям у центральній частині міста помітили громадські активісти і вирішили простежити за автомобілем. Розмова зав'язалася за Львовом. Ситуація відбувалася дивним чином, оскільки ми просили людей представитись, сказати, що це за фірма, чому машина не маркована, куди вони їдуть зі сміттям. На наші прохання спільні з представниками поліції водій сміттєвоза документів і пояснень ніяких не надав. Пізніше вдалося з'ясувати, що це та сама фірма-перевізник Green Era Україна, яка виграла тендер на вивезення сміття у центрі Львова. На придбання 250 нових смітників та спеціалізованого автомобіля фірма витратила 1,5 мільйона. Активісти переконані, діяльність цієї компанії сумнівна. У них навіть офісу немає, і телефони, які вказані як в реєстраційній карті, так і на візитках, не відповідають. Власне, ця компанія, ми її так називаємо ФМРна. Чому? Тому що вона юридичного права не набула брати участь в цьому конкурсі. В Галицькій районній адміністрації запевняють, саме ця компанія їм підійшла і жодних запитань до перевізника не мають. Мовляв, їм важливо, аби баки стояли і сміття з міста вивозили. В нас були всі підстави визнати переможцем. Рішення загалом визначити переможця відбувалося шляхом голосування. Тобто всі члени комісії проголосували. Вона була мати перша. Відповідно схему, матеріально-технічну базу і громадське обговорення, тому що це є новела. Ми цього всього не бачимо. І немає жодного нового створення положення. Це все є порушення критичне. Районна адміністрація лобіює інтереси ФМРної сміттєвої мафії за вказівкою Андрія Івановича Садового. Нічна сутичка тривала кілька годин. Згодом на місце прибула поліція. Цікаво, що в одній з елітних автівок, які супроводжували сміття, активісти помітили депутата Львівської міської ради від громадської позиції Романа Іванцєва. Крім того, що я депутат, я адвокат. Це основна моя і керівник юридичної фірми. До мене, як до адвоката, вчора перетелефонував пізно вночі керівник цього підприємства Green Era Україна. З питанням про те, що його переслідують дві автомобілі. У Green Era спершу погодилися з нами поспілкуватися і пояснити, куди ж все-таки вивозять львівське сміття. Але згодом телефон директор вимкнув. Тим часом активісти написали заяву до правоохоронців, аби ті перевірили діяльність фірми-перевізника. Анна Мартищук, Андрій Філінський, НТА. Новини.
У Львівській облдержадміністрації тим часом оголосили конкурс на будівництво сміттєпереробного заводу в області. Вже затверджено порядок проведення конкурсу, а також склад конкурсної комісії. Вона розроблятиме технічне завдання, а також оцінюватиме пропозиції претендентів. Нагадаємо, що раніше у Львівській ОДА представили 3 земельні ділянки для будівництва сміттєпереробного заводу – у Яворівському, Миколаївському та Дрогобицькому районах. А далі у нашому випуску дивіться про таке. Транспортні ротації. Автобуси на 3 маршрутах змінять зупинки. Найбільші проблеми транспортні в 2 районах нашого міста. Що з доларом? Прогнози експертів. Хіба з одної причини може падати, якщо там буде зайде черговий трамп з ШВФ? Куди піти і що побачити на вихідних у Львові? Музиканти є напрочуд досвідченими і знаними в джазових колах всього світу. Вчителям і лікарям затягнути паски. Наступного року у бюджеті Львівщини зменшать фінансування освітніх, медичних та дорожніх програм. Головний фінансовий документ області на 2017 рік оприлюднили на засіданні колегії Львівської ОДА. Далі його мають розглянути депутати на сесії. Зокрема, наступного року на закупівлю школяриків та матеріально-технічне забезпечення шкіл області передбачено 55 мільйонів гривень, хоча цьогоріч було 88. Зменшаться видатки і на охорону здоров'я – із 136 до 125 мільйонів гривень. Скоротять, серед іншого, програму лікування ниркових хворих, на яку замість цьогорічних 101 мільйона гривень дадуть лише 68. На ремонт доріг на Львівщині передбачено 192 мільйони гривень, хоча у 2016-му ця сума була на третину більшою. Загалом у наступному році на Львівщині зменшиться фінансування обласних програм – із 885 до 713 мільйонів гривень. Усе через анонсоване урядом зростання мінімальної зарплати із 1 січня 2017 року до 3200 гривень. Збільшення, ну, як на мене, є безпрецедентним. Я не пригадую таких суттєвих зростання заробітної плати. При тому, що показники росту споживчих цін, якби ми кажемо, показник інфляції зростає трохи більше 12%. Про бюджет і фінансові перспективи на наступний рік говоритимуть сьогодні в програмі «Час діяти». Мій колега Сергій Барашевський вже знає головні грошові прогнози на 2017-й. Отож, Сергію, хто сьогодні у тебе в гостях? Дякую, Малю. Сьогодні гостем нашої студії буде голова бюджетної комісії Львівської міської ради минулого скликання Свободівець Яромир Самогальський. Будемо говорити про бюджет Львова на 2017 рік. Кому доведеться затягувати паски та які будуть основні тенденції в 2017 році бюджету України. Буде змістовно і цікаво, тож неодмінно дочекайтеся. Мальво. Дякую, Сергію. Не пропустіть програму «Час діяти» одразу після випуску новин. І до новин економічних. Перед новорічними святами курс долара потроху падатиме, прогнозують експерти. Коливання будуть незначними в межах 1 гривні. Тому масово здавати валюту фінансисти не радять. Адже підстав для того, що американський зелений дешевітиме довго, немає. Хіба з одної причини може падати, якщо там буде зайде черговий трамп з ШВФ, і відповідно Нацбанк з урядом вирішить підтримати гривню і таким чином зміцнити її, відповідно, долар може зменшитися. Але я сумніваюся, що перед святами така акція буде проведена, хоча не виключаю. Вже до нового року львів'янам слід готуватися до змін у маршрутках громадського транспорту. 5-й, 9-й та 48-й автобуси тепер будуть курсувати по-іншому. Зокрема, 5-й номер тепер із Винників курсуватиме до площі Різні, але вже не заїжджатиме на проспект Свободи. Його пустять через вулицю Підвальну, щоб розвантажити від транспорту центральну частину міста. А от у маршруток номер 9 та 48 зміни будуть всередині рейсу. Їхні кінцеві зупинки не переноситимуть. Чому таке рішення прийнято? На сьогоднішній день найбільші проблеми транспортні в 2 районах нашого міста – це Рясне і Винники. Ми, крім 5-го маршруту, з січня запускаємо на 29-й маршрут великогабаритні 100-місні автобуси. На вихідні не сидіть удома. Грудневий Львів, хоч і похмурий, зате багатий на культурні події. Куди піти та що цікавого можна побачити у суботу та неділю – дивіться далі.
Ноти джазу знову літатимуть Львовом. Цими вихідними містян буде розважати Дзига Джаз Квінтет. Українські патріархи цього стилю музики, які грають у Львові ще з 60-х років. Але родзинка фестивалю – міжнародний гурт «Реднаксела», який заснував канадієць українського походження Олександр Максимів. Проект «Реднаксела» – це гурт, в якому беруть участь музиканти з Канади, Бельгії, Німеччини і України. Тут є дві джазові вокалістки і дуже багато музичних інструментів. Разом вони грають віднедавна, але музиканти є напрочуд досвідченими і знаними в джазових колах всього світу. Кому більше до вподоби кола театральні, можуть завітати до театру Леся Курбаса. Актори тут зіграють театральну класику, чекаючи на Годо за Сьюелем Бекетом та сучасну британську драму «Ножі в курях» або «Спадок мірошника» Девіда Гаровера. Курбасівці обіцяють, глядачів зацікавлять та заінтригують. Поспілкуватися з глядачем, що для нас є дуже важливо, бо оцей фідбек, зворотні відчуття зацікавленості, їхньої участі, енергетичного посилу в нашому театрі є дуже важливим. А для тих, хто любить подорожувати, пропозиції теж є. 6 годин спілкування з шаленими мандрівниками на благодійному фестивалі. Як їздити автостопом, де ночувати та отримати від подорожі максимум задоволення, витративши мінімум грошей, розкажуть вам на Travel Fest. Ми маємо дві цілі нашого заходу. Перша ціль – це зібрати кошти на лікування онкохворих дітей. І друга ціль – це заохочити людей подорожувати Україною та світом, більше пізнавати про все, що є довкола нас, про те, що є в інших країнах, і привозити найкращий досвід нашої країни і втілювати це саме тут. Якщо ж хочете подивитися на Львів через фотооб'єктив, завітайте на виставку «Світлин. 365 днів світла і тіні» Тараса Бичко у Львівському історичному музеї. Глянути на місто з іншого ракурсу допоможе австрієць Петер Лагнер у фотовиставці «Secrets of Lviv» у музеї ідей. Богдана Струк, Давид Берешвілі, Іван Мазуренко, НТА Новини. За мить дивіться новини спорту, а також валютні та погодні прогнози. Я з вами прощаюся. На все добре. Львівські гімнастки привезли додому повний комплект медалей. У Польщі відбувся 19-й міжнародний турнір з художньої гімнастики. І хоча львів'янки взяли участь у змаганнях вперше, дебют для них став успішним. Дівчата посіли усі призові місця ледь не з усіх видів заліку. Особливо вразив виступ львівської гімнастки Софії Гутник. Вони зробили, що право, без предмета. Це як хореографічне, більше такий танечний танець них називається. Але в Софії він такий дійсно танечний, як вони люблять. Вона, як кажуть, порвала зал. Вона отримала дуже високий результат за цю вправу і впевнено вибрала золото. Юна гімнастка зізнається, найприємніше було, коли її приходили вітати інші тренери. Воно й не дивно, бо над своєю вправою вона працювала більше 2 років. Тренувальний процес на першому місці. Щоб виступити, потрібно дуже довго тренуватися. Потрібно дуже багато зусиль. Музику також вибирати дуже важко, тому що вона може підходити на одному місці, на другому місці вона тобі підійде. І це дуже довгий процес. Тренери кажуть, перемога на міжнародних змаганнях – це особливий успіх. Адже рішення суддів на виїзних турнірах, тим паче закордонних, завжди суб'єктивне. Можна виступити навіть дуже добре і без помилок, але ти можеш бути не перша, а можеш бути третя. Львівські дівчата вирішили не поступатися решті гімнасток та потішили свого наставника цілим арсеналом здобутих на турнірі нагород. Там були конкурентки, але я виступила добре, все зловила, тренер сподобалось. Головне, щоб тренер сподобалось, то вже місце як суддів. Зараз гімнастки готуються до міжнародного турніру «Зимова казка». Змагання пройдуть у Львові до Дня Святого Миколая. Богдана Струк, Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є». Переможців України олімпійською визначено. Цьогоріч у спортивному медійному конкурсі брали участь не лише журналісти, але й оператори. Тож на спільному засіданні Національного олімпійського комітету і колегії управління фізичної культури та спорту нагородили учасників та переможців конкурсу «Україна олімпійська». Найкращі спортивні працівники ЗМІ отримали грамоти та цінні призи. Це таке суспільне вшанування, коли людині кажуть, що ти працюєш добре, і ми тобі не тільки плескаємо сьогодні, а цілий рік. Я думаю, що це окрилює тих людей, які працюють спільно. Окрім медійників, нагородили і номінантів комплексних спортивних ігор Львівщини.
Львівщина не посла задніх на цьому найпотужнішому спортивному заході на світових аренах, адже з 206 учасників збірної України, олімпійської збірної, власне, 18 було львів'ян. Але відзначилися не тільки олімпійці. Плавець на байдарці Оксана Залізко всього за два дні спромоглася здобути 6 нагород. Цього року в мене було багато змагань особисто, більше 15 міжнародних стартів, в тому числі Кубок світу, Чемпіонат Європи і Чемпіонат світу з веслування на байдарках каної проходило в Латвії. Представники обласного НОКу сподіваються, що наступного року ще більше львівських спортсменів, які здобули перемогу в області, покажуть себе на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Наталя Галецька, Тарас Фалінський, НТА «Спорт, як він є». На вихідні дні у Львові та області синоптики прогнозують похмуру та дощову погоду. Вночі стовпчик термометра зупинятиметься на позначці плюс 3 градуси. Вдень температура повітря прогріється до 5 тепла. Американський долар далі дешевшає. За курсом Нацбанку його продають за 25 гривень та 77 копійок. Євро коштує 27,73, а польський злотий – 6 гривень і 22 копійки. На готівковому ринку американський зелений продають по 27 гривень, євро – за 29, а польський злотий оцінюють у 6 гривень та 50 копійок.